Президенте Зеленський, прем'єр-міністре Шмигаль, шановні колеги, цей наш візит не схожий на жоден інший. І я кажу це вам від імені всього складу Єврокомісії. Сьогодні ми прибули сюди, до серця Європи, адже Україна стала центром нашого континенту. Місцем, де ви відстоюєте європейські цінності, де ви захищаєте нашу свободу, де зараз пишеться майбутнє Європи. Майже вся колегія, тобто склад Єврокомісії, прибув сьогодні до Києва, тому що ми хочемо писати це майбутнє разом з вами. Та дозвольте мені почати з вшанування пам'яті тих, хто мав би бути тут, з нами сьогодні, якби російська війна трагічно не забрала їх у нас. Це міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович, що були серед тих, хто втратив життя. І найкращий спосіб шанувати їхню пам'ять – це діяти для втілення їхніх мрій у реальність. Наш сьогоднішній візит до України – це більше, ніж зустріч офіційних осіб. Це зустріч однієї родини, яка збирається разом. Ми хочемо разом з вами відкрити вікно у світ для майбутнє, попри те, що сьогодення залишається неймовірно важким і вимогливим. Російські ракети продовжують обстрілювати ваші міста. Український народ та Збройні Сили продовжують хоробро боротися за свою свободу і свою батьківщину. Тому ключове питання, яке ми повинні вирішити, як нам перейти від сьогоднішньої темряви реальності до світлого майбутнього України в складі Європейського Союзу. Як ми можемо підтримати боротьбу України за свободу і за Європу? Ми знаємо, що нам ніколи не осягнути вашої жертви. Але найбільш невідкладна відповідь полягає в тому, що ми в ЄС повинні продовжувати посилювати тиск на Росію. І ми це робимо. Наші дії та запроваджені санкції б'ють по основах російської економіки. Доходи Росії від постачання газу в Європу впали на 2/3 порівняно з довоєнним рівнем. Обмеження цін на сиру нафту коштує Росії близько 160 мільйонів євро щодня. Наші санкції також перекривають доступ до високотехнологічних товарів, необхідних Путіну для підтримки його військової машини. Сьогодні ми розповімо вам про виконання наших санкцій і про те, як ми працюємо над тим, щоб змусити Росію заплатити за величезну шкоду, яку вона завдає кожного дня. Та наша підтримка України виходить далеко за межі санкцій. Ми з колегами приїхали не лише для того, щоб обговорити нашу подальшу підтримку, але й наступні кроки, які допоможуть Україні ще більше наблизитися до Європейського Союзу. Сам той факт, що ми зустрічаємося сьогодні в Києві, є яскравим свідченням величезного прогресу та нашої спільної відданості цій справі. Лише рік тому ніхто не міг уявити, як швидко Україна може рухатись до Євросоюзу. Зараз ви є кандидатом на вступ до нашого Союзу. Я знаю, що мільйони українців наполегливо працюють заради цієї мети. Зараз є багато українців, яких ми приймаємо в ЄС. Наші енергетичні мережі синхронізовані, а завдяки лініям солідарності, що полегшують експорт з України, українські фермерські господарства та промисловість отримують життєво важливі доходи, торгуючи з Європою та через Європу. Сьогодні ми приїхали з набором пропозицій, мета якого – забезпечити Україні безперешкодний доступ до єдиного європейського ринку.
Ми хочемо допомогти Україні мобілізувати весь її економічний потенціал для боротьби з Росією, а згодом для відновлення. Інвестори з усього світу вже придивляються до України, але вони також спостерігають за тим, що ще має відбутися. Наша сьогоднішня зустріч має стати позитивним сигналом для інвесторів. Україна буде просуватися шляхом до Євросоюзу. Ви маєте амбітний порядок денний, реформ, не лише тому, що цього вимагає Європа, але й тому, що українці знають, шлях до ЄС є також шляхом до сильнішої України. Шановні колеги, я пам'ятаю і ніколи не забуду той день, коли Україна стала країною-кандидатом. День, коли прапор ЄС внесли до українського парламенту під час урочистої церемонії під бурхливі оплески. Це був новий початок для України, але це також був новий початок і для Європейського Союзу. Ваша мужність надихнула нас, ви дали нам нове відчуття того, чим є сенс ЄС. Європа з вами стільки, скільки буде потрібно до того дня, коли український прапор замайорить там, де йому належить, поруч з будівлею Берламон у Брюсселі, в самому серці Європейського Союзу. Героям слава!